Для координації дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами Подільської міської ради і для контролю за їх діяльністю 1 червня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Розпочали засідання зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Він зазначив, що ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться заходи із затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі з питань роботи підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул поінформував, що протягом минулого тижня перебоїв із водопостачання не виникало. Директор КВЕП «Подільстеплокомуненерго» Максим Перлей сказав, що підприємство працює в штатному режимі. Триває активна підготовка до нового опалювального сезону. Директор комунальної організації МОК «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що працівники організації щоденно працюють на благо громади, підтримуючи комфорт та затишок нашого спільного дому. Вони прибирають вулиці, площі, паркові зони, проводять ремонт дитячих майданчиків, а також продовжують підрізку гілля дерев. Директор комунального підприємства «Міск Світло» Віктор Кострицький повідомив, що підприємство працює в штатному режимі і збоїв в роботі не було. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував, що департамент житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин працює в штатному режимі. Фахівці відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади проводять перевірки щодо дотримання правил благоустрою на території громади. Керівники управляючих компаній Василь Шепітко і Сергій Юрчак надали інформацію щодо обслуговування житлового фонду громади та щодо робіт із задоволення заявок від населення. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавала звітна інформація. Наприклад, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський поінформував присутніх про роботу, а саме, що заклади освіти працюють, випускні вечори пройшли, триває підготовка до нового навчального року. Спортсмени продовжують змагатися та завойовувати призові місця. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла, що громадський транспорт загального користування працює згідно графіку роботи. Продовжуються спільні рейдові перевірки із Подільським районним управлінням поліції та відділом інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади щодо заборони торгівлі в невстановлених місцях. Начальник департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця доповіла, що заклад працює в звичайному режимі. Продовжується робота із внутрішньо переміщеними особами. За результатами наради, керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.